Учасникам навчального процесу не байдуже на навчальний процес. Тобто викладачі справді намагаються тебе чогось навчити. Вони вкладаються в те, щоб якісно підготувати матеріал, в те, щоб якісно донести ту чи ту думку, в те, щоб отримати від тебе фідбек. Привіт, мене звати Ліза. Я навчаюся на спеціальності етика, політика, економіка в УКУ. Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво? В школі я вчилася доволі добре, тобто мені там однаково добре давалась і математика, і гуманітарні науки, тому для мене був жах вибрати щось одне з цього. Мене мама якось наштовхнула на думку про те, що, можливо, я хотіла би розглянути щось в області міжнародних відносин чи політики. І я подумала про те, що звучить як справді щось класне. Тобто, я спочатку розглядала якісь київські університети, потім я дізналась про УКУ, і я знайшла цю програму. І побачила, що там є і економіка, і політологія, тобто я можу там застосувати свої як і там математичні, аналітичні якісь навички, так і своє бажання багато говорити, скажімо так. Абсолютно ні. Мені дуже подобається, мені дуже цікаво, я весь час дізнаюсь щось нове. Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись? Чим ЕП відрізняється від звичайної політології, якби державної, ми отримуємо диплом політолога, але це не звичайна політологія. Тут є ключовим міждисциплінарний підхід, тобто у нас ще додаються етичні і економічні дисципліни. Тобто на першому курсі у нас перший курс присвячений більше таким філософським світоглядним речам, от якраз по частині етики. Ми вивчали декілька видів філософії, тобто це філософія і критичне мислення, філософська антропологія і курс «Історія великих ідей», який вивчається 2 роки на нашій програмі і включає в себе історію розвитку поглядів на державу, державотворення і суспільство від античності до сьогодні, проходячи через всі етапи, через появу ідей справедливості, ідей рівності, ідей того чи того суспільного устрою і так далі. По частині економіки на першому курсі ми вивчали вступ до економіки і мікроекономіку. Далі на другому курсі у нас буде макроекономіка англійською і міжнародна економіка. І далі там вже вивчаються якісь більш вузьконаправлені речі, себто для чого там ще математичні знання можуть знадобитися, статистика. Тобто перший курс, він все-таки більше орієнтований на довкола етичні, довкола філософські предмети. На другому курсі додається уже конкретно там порівняльна політологія, психологія в політиці. З економіки там ми вивчаємо більш уже широке коло речей. Третій курс там виходить більш такий вже суто-суто політологічний, тобто на ньому вивчаються політичні ідеології, теорія ігор, якісь конкретні більше приклади того, як це в Україні працює, тобто політична система України. Це такий чисто прикол нашого університету, що окрім наших цих програмних предметів, у нас ще є така штука, як світоглядне ядро. Тобто це цикл предметів, це дисципліни вільного вибору, але їх вивчають всі, тобто там незалежно від спеціальності. Це напрямки «Бог і я», «Люди і я» і «Світ і я». І там потрібно обрати по 2 предмети на семестр з одного напрямку. Тобто наразі я прийшла предмети з циклу «Бог і я», які стосуються, там один із них у мене називався «Релігійне життя України в глобальному історичному контексті», інший називався «Релігія в сучасному світі». Ми там вивчали авраамічні релігії, християнство, іслам, юдаїзм, їхній вплив на сьогоднішні настрої в суспільстві. Я вважаю, що для мене, як для майбутнього політолога, це теж важливо. З другого курсу у нас є практика. не обов'язкова. Практику ми проходимо в політичних партіях, державних структурах, тобто, ну, це як місцеві, львівські якісь адміністрації, так і благодійні організації, громадські організації, тобто, ну, тому що політологія — це там ще про менеджмент, це про журналістику, це про, ну, там, якщо ми говоримо, чим займається політолог, да, то це може бути робота в засобах масової інформації, це може бути робота в якихось аналітичних центрах і так далі. От, і, ну, це з суто практичної частини. Безпосередньо на парах, це працює як в будь-якому університеті, є лекції, є семінари. Тобто на лекціях, де ви щось вивчили, на семінарі ви це обговорюєте. Ну і тут уже теорія це чи практика залежить від конкретного предмету. Тобто якщо ви вивчаєте філософію, то важко перевести це в дуже практичний вимір. Да? Ну, у нас на семінарах ми обговорюємо, там, як, можливо, якісь ідеї, от, там, ми прочитали, да, 100 сторінок Платона з якимись його ідеями. І на семінарі ми обговорюємо, як це можна імплементувати в наше сучасне життя. Тобто, чи ми погоджуємося із цим чи ні, там, чи ми не погоджуємося із цим, тому що там ця ідея з'явилася купу років тому і не актуальна зараз, чи там, може, тому що, ну, насправді такої думки можна притримуватись і зараз, але ми її не притримуємося там з якихось інших причин. Да? От. З предметів, які, ну, там, наприклад, на першому курсі ми вивчали теорію держави, права і прав людини, тобто це вже більше якось, ну, практики стосується, да? То ми обговорюємо якісь конкретні кейси судової практики щодо прийняття тих чи тих рішень, базуючись на там тому чи тому матеріалі, який ми вивчили. Але, ну, це теж важливо розуміти, що на моїй програмі правова частина, вона все ж допоміжна. Тобто, ну, це те, про що нам говорив керівник програми на самому початку. Маючи цей бакалаврат, можна вступити на магістратуру майже на будь-яку спеціальність, яка стосується суспільних наук, окрім юриспруденції. Тобто, якщо там ви хочете бути юристом, то не варто йти на цю програму. Та тут правові всякі такі речі, вони допоміжні. Вони не профільні. Право, да, у мене викладав, наприклад, Максим Колиба. Він працює за фахом, він юрист. Він, окрім того, ще і працює в одній із політичних партій Галичини. Так? Тобто, ну, там, як для політолога, наприклад, це, мабуть, корисно мати викладача, який знайомий з політикою, не, там, не з розповідей. Да? Керівник нашої програми Юрій Підлісний, доктор філософських наук, голова комісії УГКЦ з питань родини та мирян. А окрім того, колишній голова Львівської облдержадміністрації, тобто це теж людина, яка знає всю цю кухню зсередини. От, також такі, ну, у нас є викладачі, які більше як науковці знають теорію, да, там, які займаються більше, ну, власне, тим, що вони. У нас є ще інші викладачі, які мають докторський ступінь з філософії, Тарас Дубко, також декан нашого факультету Володимир Турчиновський. От. А є викладачі, які безпосередньо працюють в юридичній чи політичній сфері. Це ще, зокрема, Дмитро Ширенговський. У мене він поки ще не викладав, от, але буде на третьому курсі викладати теорію політичних ідеологій. Ну, знову ж таки, мені здається, що прям судити, наскільки ті знання, які я отримала, актуальні, я зможу уже після випуску, да? Але з того, що я вивчаю зараз, мені здається, що, ну, що ми обговорюємо доволі важливі речі. Тобто ми розглядаємо якісь кейси сучасної судової практики, ми обговорюємо, що в політичній, в судовій системі нашої країни не так. Ну, бо, я думаю, ми всі погодимося із тим, що у нас в цьому плані не все ідеально. Це, насправді, одна з причин, чому мене там якісь мої знайомі, дорослі чи вчителі відмовляли йти на цю програму. Мовляв, там, це ж політика, це ж у нас там зміни кубло. От, і я думаю, ну, це ж має колись змінитися, справді. І в нашому університеті, що мені подобається, до політики йде ціннісний підхід. Тобто ми вивчаємо не тільки от те, там, який є закон, як ми папірці перекладаємо і так далі. А, нас навчають, що до всього треба підходити з ідеєю, тобто розуміючи, що ти взагалі намагаєшся зробити, а не просто щось робити. Тобто перед тим, як ти щось робиш, ти маєш розуміти, навіщо ти це робиш. От. І ми обговорюємо, ми маємо дискусії на тему того, що у нас, власне, які в нас є проблеми, що ми от їх бачимо, і які ми можемо придумати розв'язання цих проблем. Тобто які ми от як молодь, да, бачимо рішення того, і яка у нас є візія майбутнього українського суспільства. От. Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів? По-перше, очевидно, якби політолог як таке — це не професія. І там вже йдуть більш вузькі напрямки. Тобто це робота в державних структурах, да, там, від місцевих адміністрацій до президента України. Це може бути робота в публічній сфері, тобто журналістика, медіакомунікації, засоби масової інформації. Це може бути робота в аналітичних, дослідницьких, соціологічних центрах збору інформації. Це може бути менеджмент, зокрема, неприбуткових організацій. У нас в університеті, на нашому ж факультеті, є магістерка з менеджменту неприбуткових організацій. От. Тобто це доволі широкий спектр того, що ти можеш робити, бо, знову ж таки, підхід на нашій спеціальності досить такий міждисциплінарний. Можна працювати там як в державних, так і в приватних підприємствах, політичним аналітиком, соціальним аналітиком, там так далі. От. Я особисто, да, я планую працювати в державних структурах. Тобто, я пішла на цю спеціальність, бо мені хотілося дізнатися, як політика працює ізсередини, та і я хочу займатися чимось в області міжнародних відносин. Чи є студенти, які йдуть зі спеціальності? Чому вони це роблять? Є. Тобто у мене на програмі з мого курсу декілька людей пішло, тому що там один хлопець пішов, бо він не впевнений ще, що він там знайшов себе, і він пішов в Українську академію лідерства на рік, взявши академвідпустку. Ще людина пішла, тому що на цю спеціальність змусили піти батьки, а там самій їй не хотілося, і вона там на психологію пішла. Але насправді у нас в університеті є смішна тенденція, що навпаки з інших спеціальностей приводяться на нашу. Тобто з соціології, з богослов'я, наскільки я знаю, люди до нас переводитимуться. Тому що, більшість все-таки зацікавлена в процесі. Ми вивчаємо багато цікавих, як на мою думку, речей. Ми обговорюємо речі, які актуальні зараз. Ми читаємо, вивчаємо доволі цікаві матеріали. І тому я весь рік навчальний чимось була зайнята. Тобто у мене не було такого, що ніхто нічого не робить, і я не знаю, що мені робити. У мене весь час як розплановано, що я роблю. Тобто у мене весь час є що робити, у мене весь час є що досліджувати. І мені здається, коли людина в якомусь місці постійно отримує якісь нові знання, які для неї цікаві, то їй не хочеться йти. От. І у нас поки так, поки не те, щоб дуже багато хто йде. Отак буквально пару людей з якихось таких причин. Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності? Я думаю, що, по-перше, дуже важливо мати певний ступінь дисциплінованості. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас стабільно проблеми із тим, щоб зібратися вкупу, сісти, там, прочитати якийсь великий текст, краще не займатися цим, тому що наша спеціальність вимагає, справді, обробки великої кількості інформації і постійної якоїсь роботи. Та? А ще хочеться ж в житті займатися, окрім університету, ще чимось. Да? Там, брати участь в тих самих студентських організаціях чи там у волонтерських якихось програмах, чи працювати. Та? І тоді це вимагає певного рівня зосередженості. По-друге, дуже важливо на нашій програмі вміти про себе заявити. Тобто на якихось семінарах, де ми, окрім того, що ми обговорюємо вивчений матеріал, ми ж заробляємо свій бал. Та? І іноді людина може не заробити бал не тому, що вона не підготувалась до семінару чи не знає матеріал, а тому, що вона просто боїться там якось сказати щось, підняти руку, подати голос. Оцей зайвий сором, зайва засоромленість на нашій програмі буде справді зайва. Тобто, якщо ви дуже закрита в собі людина і вам важко без того, щоб до вас викладач особисто звернувся щось сказати, вам буде важко тут вчитися. Тут потрібно не лише вміти подати те, що ти вивчив, а й вміти, щоб серед голосів твоїх одногрупників можна було почути твій голос. Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі, і які три найменше? Почну з того, що хотілося б покращити, тому що це, мабуть, перше, із чим я зіштовхнулася в університеті, і перше, що не сподобалось багатьом вступникам, це організація вступу сама по собі, тому що там є система з стипендіями, там є система із поселенням у гуртожиток, і воно так працює, що ти про все дізнаєшся в останній день, і важко планувати тоді собі якісь запасні варіанти. Та? Наприклад, я дізналася про те, чи поселена я в гуртожиток уже після того, як я вступила в університет, тобто там до навчання залишалося всього нічого. І якби, наприклад, мене не поселили в гуртожиток, то мені було дуже важко шукати собі житло там раптово. Чи дають мені стипендію? Тут це теж особливість УКУшної стипендійної системи. У нас є 3 види стипендій, і чи отримана вона чи ні, дізнаються в різний час студенти, які на неї подавались. І я подавалась на ту стипендію, результати якої прийшли за день до першої вступної хвилі. І я, наприклад, подавалась на стипендію, слава Богу, я вступила навіть не маючи її, так я її не отримала, але я розуміла, що я вступатиму все одно, чи отримую цю стипендію чи ні. І для мене це не було принципово. Але, наприклад, якщо людина, для неї отримання стипендії – це вирішальний фактор, чи йде вона на цю спеціальність чи ні, то і з цим важкувато. І там казали, що дзвонитимуть тим, хто на цій вступній хвилі має з'явитися чи не з'явитися, та мені не подзвонили. Я там на сайті бачила результати, що я можу приходити. Але все одно, все якось трохи одне на одному. І коли я прийшла безпосередньо на місце, де ми подавали документи, там теж був трохи хаос, куди йти, що підписувати. Із організацією вступу так було дивно, і у мене одразу таке склалось дивне враження. Я почала хвилюватися, що в цьому університеті все так. Тобто, що там всюди з організацією проблема. Але це неправда, слава Богу. Да? Також те, що не сподобалося вже в процесі навчання, мабуть, це у мене там особисто з одним предметом були проблеми, те, що на семінарі викладач якось не контролював те, що хаос відбувався, і кожен там казав щось, коли хотів взагалі. І там я вважаю, що викладач як модератор семінару має більше брати участь у тому, щоб регулювати там поведінку студентів під час семінару, але то тільки на одному предметі було таке зазвичай, і з цим проблем немає. Найважливіше, що, як на мене, відрізняється від того, про що мені кажуть мої однокласники, які вступили до інших університетів, у нас учасникам навчального процесу не байдуже на навчальний процес. Тобто викладачі справді намагаються тебе чогось навчити. Вони вкладаються в те, щоб якісно підготувати матеріал, в те, щоб якісно донести ту чи ту думку, в те, щоб отримати від тебе фідбек і почути, чи ви як студенти засвоїли, почули, зрозуміли. І те саме з боку студентів. В УКУ доволі високі прохідні бали, і це із цим пов'язано, я думаю, те, що більшість людей на моїй програмі серйозно ставиться до навчання, та, і немає такого, про що там мені розказують мої однокласники, що у них там типу півгрупи нічого не робить, і там, дай Боже, 5 людей справді стараються якось вчитися. Ну, на онлайні була ця проблема із тим, що під час онлайн-навчання важче контролювати, чи справді студенти вчаться, то у нас я не відчула, що під час онлайну я там можу розслабитись. Ні, у нас всі зацікавлені в тому, щоб навчити, в тому, щоб навчитися, в тому, щоб попрацювати над собою. От. Друга дуже важлива річ, яка мені подобається, це ціннісний підхід. Нас в університеті весь час заохочують до волонтерства. Навчання в нас доволі дороге, і мені подобається оцей підхід про те, що якщо ми народилися в умовах, де ми здатні отримати хорошу освіту, там, жити в безпеці, там, умовно ні в чому собі не відмовляти, то ми маємо віддячити суспільству, в якому ми живемо, там, і допомогти тим, хто не має такої можливості, і там долучитися до тієї волонтерської діяльності. Третя річ, але це так, це лотерея, тому що мені, наприклад, це дуже подобається у нас в університеті, а інша дівчина теж з мого ліцею, яка вчиться в УКУ, вона про це розповідала як про мінус нашого університету. От. Це спільнотність, це постійна залученість у спільноту. Це стосується і проживання в гуртожитку, в колегіумі, у нас гуртожиток називається колегіумом. От. Там є формаційна програма, яка передбачає постійну залученість в певний ряд обов'язкових заходів. Так, існують постійні якісь заходи, які проводить університет, у яких є, в яких можна брати участь, в яких можна не брати, але є обов'язкові. І потрібно весь час спілкуватися з людьми, весь час з ними бачитись і з кимось взаємодіяти, ну і витрачати свій час так на ці заходи. І мені це подобається, бо мені круто, що ми, як університетська спільнота, такі об'єднані, ми знаємо одне одного, тобто я маю можливість, не докладаючи якихось зі свого боку виняткових зусиль, мати купу знайомих крутих людей, які зробили багато класних речей в своєму житті, від яких я можу чомусь навчитись і з якими я можу поспілкуватись у цікавих обставинах. Комусь, хто не дуже любить спілкуватися багато з великою кількістю людей, для них це проблема. Вони там, якщо хочеться весь день сидіти в себе, нікого не бачити, то отака насичена програма спілкування може бути важкою, може бути виснажливою. Ні, це не зовсім правда, тому що інтровертам теж буває круто. Тобто, це ж не те, що прям весь час потрібно бути суперсоціально активним. Тобто інтроверти навіть часто в УКУ відкривають для себе спілкування, яке для них не є виснажливим. Тобто знаходять якось своє місце в соціумі, в якому для них це не буде складно. Але УКУ не для інтровертів, які не бажають виходити зі своєї бульбашки і там взагалі не бачити життя. Тобто у нас навіть айтішники, да, вони там весь час одне з одним тусуються, обговорюють навчання, там якось разом чимось працюють і так далі. Чи задоволена ти гуртожитком? Гуртожиток, по-перше, дорожчий за гуртожитки в інших університетах. Тобто там зараз 29 тисяч на рік, якщо я не помиляюся. Але воно того вартує. Тобто там ти розумієш, за що ти платиш гроші. У нас чудові умови, в кімнаті живе по 3 людини в першому колегіумі і від 2 до 4-5 людей в другому колегіумі, це який новий побудували. Душова, туалет у нас у всіх в кімнатах безпосередньо, чисто. Для мене дивно навіть про це говорити як про плюс, але я розумію, що так не всюди. Немає тарганів, насправді. взагалі якихось дивних незваних гостей там немає. От, якщо в кімнаті щось ламається, є проста система з викликом господарського відділку, це дуже швидко ремонтують і, ну, на умови в колегіумі там взагалі гріх жалітися. От, але те, що може відвернути когось від проживання в колегіумі, це, знову ж таки, ця частина про спільнотність. В колегіумі є формаційна програма. Це комплекс заходів, яких участь є обов'язковою. І частина з цих заходів є молитовними. Це передбачає спілкування із сестрами, передбачає спілкування зі священниками. І для когось це може бути проблемою. Тобто нікого не змушують бути католиком, да, і, чи там вірити в Бога. І якщо ти не віриш в Бога, ніхто там не буде віднімати тобі бали в університеті чи щось таке, чи там ніхто тобі за те, що ти ходиш в церкву, балів не додасть. Тобто, звісно, релігійність в світському університеті не є обов'язковою, але є заходи, які включають в себе релігійні елементи. Якщо для вас принципово це неприйнятно, то вам буде важко. Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет? Ну, можна піти на курси, звісно. Можна там взяти якийсь курс, чомусь навчитись і не мати університетської освіти. Але я думаю, що важливо отримати, ну, от саме академічну освіту в цій сфері, тому що на нашій програмі є оцей міждисциплінарний підхід, де є купа потрібних речей для цього профілю, зібраних в одному місці. Мені важко уявити, щоб на якихось курсах так було. От. По-друге, це знову ж таки спільнота, яка включає в себе і студентів, і викладачів. Це фахівці своєї справи, які знову ж таки зібрані всі в одному місці, які, по-перше, здатні чогось тебе навчити. А по-друге, це нетворкінг, звісно. Це знайомства із людьми, які якось стосуються цієї сфери і які можуть там як щось порадити, так і, можливо, з кимось познайомити і так далі. Тобто я, наприклад, там випадково, да, через загальний чат університету знайшла роботу з перекладання знятого матеріалу для іноземних журналістів про війну. Да? І там весь час якісь такі можливості, вони просто з'являються. Ну, просто тому, що я знаходжуся в цій спільноті, і там весь час комусь потрібна якась чи допомога, чи хтось шукає співробітників для чогось. Ну, і я вважаю так, що основний взагалі плюс університету, в чому це відмінність від якихось онлайн-курсів і так далі, від допомоги депутату, це наявність академічної спільноти, одного академічного середовища, в якому йде отака циркуляція знань і досвіду. Що порадиш майбутнім студентам? У нас є дисципліни вільного вибору, про які я вже казала, світоглядне ядро, де в кожному напрямку потрібно вибрати 2 предмети, і є день чи кілька днів, коли ви всі на сайті деканату вибираєте ці дисципліни. Так от, не потрібно нехлюйсько ставитись до вибору цих дисциплін. Я справді раджу уважно прочитати опис кожної і вибрати, що підходить саме вам. Тому що, ну, якщо ви просто ніяку дисципліну не виберете, вас система закине на випадкові якісь курси. І я дуже не раджу в цьому випадку вибирати випадкові курси. Це, як на мене, унікальна можливість розширити свій світогляд за рахунок того, що вам справді цікаво. Ну, тут уже, звісно, є яка у вас мета, да? Є люди, які просто шукають, ну, там, типу, курс, на якому доведеться найменше робити, бо вони хочуть просто закрити цей предмет, і щоб його більше ніколи в житті не бачити. Ну, типу, це теж підхід, да? Кому це не цікаво. Але якщо вам справді цікаво дізнатися щось нове про суспільство, про міжособистісні стосунки, там, психологію, релігію і так далі, я справді раджу вибрати те, що цікаво саме вам, і отримати максимум користі з цього. І, по-друге, справді слухати лекції. Та, ну, звісно, є до кожної лекції якийсь матеріал, який можна просто прочитати і там законспектувати, і на базі цього підготуватися до семінару і все одно отримати такі бали, як хочеться. Але наші викладачі справді круті, вони справді говорять багато крутих речей, і до яких варто дослухатись, якщо навіть не в якісь ідеї не записувати в конспект, навіть просто послухати думки людей, навіть з якими я там не погоджуюсь частково, але я вважаю, що наші викладачі справді здатні дати професійний погляд на велику кількість речей. Та, і, звісно, не мовчати. Тобто, коли відбувається якась дискусія, навіть якщо ви боїтесь, що ваша думка неправильна, навіть якщо ви забули, що писав там автор в книзі, яку ви мали прочитати на цей семінар, краще щось сказати, краще залучитися в цю дискусію, в начальний процес, ніж нічого не сказати. За неправильну відповідь вам балів... У вас балів менше не стане порівняно з тим, якби ви просто мовчали. Тобто сказати щось неправильне і нічого не сказати з погляду оцінки – це те саме. Але краще щось сказати, краще помилитися і навчитися на цій помилці, ніж просто нічого не поробити, витратити час впусту.